Розділ перший. Доба лицарів і лицарства. Великий розіграш великого невідомого. Мало хто з письменників приховував від читачів свої літературні заслуги так ретельно, як робив це Вальтер Скотт. Тривалий час його твори виходили анонімно, без зазначення імені автора або під вигаданим прізвищем. І, хоча сучасники здогадувалися, чи йому перу належать романи, що здобули неабияку популярність, скот уперто оберігав свою таємницю, відхиляючи будь-які натяки. Схоже, літературний розіграш був для митця привабливішим за найгучнішу славу. 13 років він залишався для публіки великим невідомим, невловимим чародієм слова. Ця гра дедалі більше розпалювала інтерес читачів. Як до творів, так і до особистості письменника, і лише під тиском суворих обставин, спричинених фінансовим крахом, сер Скотт нарешті, визнав своє авторство. Вальтер Скотт народився 15 серпня 1771 року в Единбурзі. З маличку, закоханою природу, і славне минуле своєї батьківщини він присвятив шотландській темі чимало творів. Власне, і стали інтерес до історії, що став підґрунтям значної частини його художньої спадщини, сформувався під впливом легенд, пісень та переказів рідного краю. Університетські роки. Студіючи юриспруденцію, Вальдер найбільше цікавився тими дисциплінами, що давали уявлення про минулі епохи. Тоді він перечитав сотні книжок історичного змісту. Не перешкодила його захопленню і подальша служба. Незважаючи на численні справи в суді, Скот знаходив час для подорожей, досліджував місцевості, що зберегли сліди давнини, збирав фольклорні пам'ятки і колекціонував старожитності. Згодом на тлі таких інтересів у письменника виникла ідея створення історичного роману, який мав об'єднати факти і фантазію. Історію та художню літературу. Історичний роман, роман, у якому змальовано історичні події та картини життя минулих епох. У сюжеті такого твору реальні факти поєднано з художньою фантазією, а поруч з історичними особами діють вигадані персонажі. Усе це спрямовано на відтворення духу зображуваної історичної доби. В епізодах мові персонажів, історичних романів наявні прикмети минулого, як ото імена історичних героїв, описи давніх звичаїв, згадки про історичні події, відтворення особливостей, мови певної доби тощо. Сукупність таких елементів називають історичним колоритом. Важливу роль в історичному романі відіграє також місцевий колорит описи побуту, традицій та уявлень, які визначають своєрідність характеру і способу життя певного народу. Перший історичний роман Скотта Веверлі вийшов друком в 1814 році без зазначення імені автора. Неймовірний успіх цього твору надихнув письменника на створення серії історичних романів. Спочатку він черпав задуми з історії Шотландії, але згодом почав звертатися до минувшини інших європейських країн, зокрема Англії та Франції. Інколи Скот послуговувався літературним маскам, як ото у романі Айвенго, нібито написаному англійцем Лоренсом Темплантоном. Своєрідним свідченням величезної популярності романів Скотта, а водночас і свідченням майстерності, з якою він приховував своє авторство, є анекдотичний випадок в Единбурзькому судді. Суддя Лорд Герман, палкий прихильник творця Веверлі, постійно носив із собою книжки свого кумира і наполегливо рекомендував їх знайомим. Якось під час процесу. Він вирішив навести цитату з роману Великого Невідомого, але прочитавши кілька рядків, захопився. Спочатку колеги намагалися зупинити дивакуватого суддю, але невдовзі і самі зацікавилися текстом, що лунав у залі засідань. Забувши про справи, судові чиновники дослухалися до кожного слова, сміялися, аплодували й раділи, немов діти. А тим часом біля лорда Германда мовчки сидів секретар суду Вальтер Скотт. У романі Айвенго Скот уперше, після низки книжок, Присвячених темі Шотландії, звернувся до англійської історії. Дія твору відбувається наприкінці XII століття за доби протистояння корінного саксонського населення Норманам, що завоювали Англію в XI столітті. Під пером письменника цей історичний факт перетворився на барвисту картину суперечливого співіснування двох племен, переможених. Що вирізнялися простацькими домашніми грубими звичаями та вололюбним духом і переможців, наділених шляхетним духом бойової слави та особистого завзяття. У складному забудовою сюжеті роману наявні чотири основні лінії. Перша з них історія кохання Айвенго і Ровени. це розповідь про лицаря, який своєї. З витягою прокладає шлях до одруження з прекрасною дамою. Друга лінія політична. Її втілено в зображенні боротьби за трон між королем Річардом Левове Серце та його братом Принцем Джоном. Третя лінія пов'язана з образом красуні Ребеки, яка стала жертвою переслідувань лицаря де за До допомогою цієї лінії письменник викриває жорстокі звичаї та забобони середньовічної доби. Зрештою, четверта лінія розповідає про життя лісових розбійників. Працюючи на Дайвенго, Скот спирався на документальні джерела, крім того, надзвичайно багатий матеріал надавав йому фольклор, зокрема, англійські балади про Робін Гуда. Саме з них походить образ ватажка. Лісовиків Локслі, який під пером письменника набув нового блиску і ще більшої привабливості. Цікаво, що ім'я головного героя Скот запозичив з давнього вірша, згаданий там маєток, називався Айвенго. Письменник був зачарований старовинним звучанням цього слова, а тому і використав його у своєму історичному романі. Отож, навіть деталі у творі підпорядкована основній меті створити багатогранний і достовірний образ середньовіччя. Майже два століття найкращі романи Скота незмінно викликають інтерес читачів. Така популярність зумовлена ґрунтовними описами давніх традицій і звичаїв, яскравими замальовками мирного і воєнного життя людей минулого, а також майстерною інтригою. Однак художня сила романів Скота полягає насамперед у тому, що історія в них набуває особистого виміру. Змальовуючи певний соціальний конфлікт, письменник висвітлює його наслідки в долях людей, втягнених у вир історії, відомих особистостей і простих обивателів, безпосередніх учасників і безпосторонніх свідків. Іхні думки та почуття, їхні суперечливі погляди на історичні події, власне, і утворюють пістряве плетиво життя зображуваної доби. А крізь це плетиво письменник завжди протягує червону нитку, гуманістичну ідею, яка поєднує його персонажів із читачами. Саме тому історичні романи Скота не замикаються на минулому, а відкриваються щоразу новому, нову сучасність.